Вихідними на базі Мукачівської ДЮСШ відбувся турнір Street Workout Battle. Для участі в конкурсі сюди прибули спортсмени-любителі з різних куточків України: Львівської області, Івано-Франківської, Тернопільської, Одеської, Житомирської, Хмельницької, Вінницької, Миколаївської, Київської, ну і, звісно, Закарпатської. Сьогоднішні змагання – це перші змагання цього року по стріт-воркауту в Україні. Це батли по стріт-воркауту і встановлення, в принципі, рекордів з інших номінацій зі стріт-воркауту. Учасники приїхали зі всієї України, зібралися реально найсильніші, і ці батли всеукраїнські можна назвати. Це не обласні, не західні, а саме всеукраїнські. Учасники турніру змагались у різних категоріях, таких як батли, конкурси для дітей, дівчат, підтягування, віджимання, виходи силою на дві руки та інше. Для когось воркаут просто хобі, а хтось займається цим на професійному рівні. Розповідають спортсмени, чому обрали саме воркаут. Понравилося цей вид спорту своєю неоднозначністю, своєю разнообразностью. Можна як вдома тренуватися, як в залі, так і на вулиці. Ну, дуже цікаво і прогресуючий на даний момент спорт. Тарас – спортсмен із Мукачева, займається воркаутом вже 8 років і пригадує, коли обрав саме цей вид спорту. Це, напевно, так випадково сталося, тому що я почав з турнічка, але просто наткнувся на відео в інтернеті. Мене це відео дуже змотивувало, я почав займатися стріт-воркаутом. Воно мене втягнуло, і мені стріт-воркаут дав не тільки хорошу форму, він мені дав багато нових знайомств, багато друзів, інші погляди на життя і нові інтереси. Учасники розповідають, що і як оцінюється в батлах. В першу чергу це силові елементи, статичні, а 70% вважають силові елементи, а 30% – це вже динаміка і артистизм. Тобто робота з публікою, з суддями і, головне, улыбатися. А деякі учасники, навпаки, брали не лише вміннями, а й своєю харизмою та навіть зухвалістю. Це необхідна якість, звичайно, але потрібно все в міру, але я дуже люблю артистизм, тому що, ну, цим я живу і все. Потрібно отримувати кайф від свого виступу і ні про що не думати, вообще, там якийсь суперник, сильний, не сильний, я просто хочу кайфувати своє виступлення і все. Батл – це імпровізація спортсмена. За 45 секунд він намагається вразити різними силовими вправами та вміннями. Немало важливо, щоб цьому сприяла музика. Стріт-воркаут або вуличне тренування останніми роками набирає великої популярності в Україні. Ну, він, звичайно, набирав такі шалені оберти у 2014 році, але зараз вже, так сказати, в друге дихання. І, в принципі, зараз всі починають займатися, відкривати свої зали, свої секції по воркауту. І, в принципі, час розвивається дуже добре. Тому на цей спорт покладають великі надії і судді та учасники впевнені, що зовсім скоро український воркаут вийде на світовий рівень.